Навколишній світ неймовірний, а іноді навіть шокуючий. Дивовижні рекорди. Цікаві факти. Захоплююча краса природи. Безмежний космос. Неймовірне мистецтво та неординарні події. Все це та навіть більше у рубриці «Цікавинки». Всім привіт! До вашої уваги спеціальний випуск рубрики «Цікавинки». Коли за справу беруться професіонали, то це виглядає красиво і ефектно. А іноді побачене на теренах інтернету намагаються відтворити в житті не зовсім підготовлені люди. Що з цього виходить? Дивимось разом. Але в жодному разі ні за яких обставин не намагайтеся повторити побачене на екрані. Сідайте зручніше, поїхали! На цьому в нас сьогодні все. До побачення!